Люди, якщо загуглити словосполучення «науковий метод», до речі, українською я навіть не пробую, відразу англійською, тому що в моєму досвіді спроби з'ясовувати, що таке наука українською, ні до чого прикемного не вели. І про це теж поговоримо. Отже, на запит «Scientific Method» Google одного разу відповів мені ось так. І це є проблема. Тобто, це розгорнута цитата, котру алгоритми вибрали для мене як особливо вдалу відповідь. Не знаю, може вам Google видасть щось краще? Мені деякий час видавав цей перелік 7 кроків. Чимось нагадує 12 кроків позбавлення від залежності. І це не комплімент, бо перший з тих 12 кроків – повірити в Бога. Отже, хоча сам по собі кожен із цих пунктів відносно ок, але весь жах ситуації в тому, що ось це видають за науку. Типу, ось так наука і відбувається. Отже, по-перше, науковий метод – це не набір вказівок або розпоряджень. І це іноді додає клопоту, тому що дослідники покинуті на самих себе, на свою допитливість і флюгерність. Наука не має плану, не має структури пріоритетів. Науковий метод – це опис принципів, що знижують чи підвищують ймовірність хибного уявлення про реальність. Ні. Поставити питання не може бути першим пунктом. Суперкомп'ютер теж може користуватися науковим методом, але якщо його не запрограмувати ставити питання, то можна запрограмувати на щось інше. І взагалі, а можна поставити питання з нуля? Новонароджені верещать, бо мають купу питань? Серйозно? Ні. Щоб поставити питання, хоч це не обов'язково, потрібно мати деякий досвід чи деяке знання. Ось це обов'язково. Крім того, як я вже казав у інших роликах, наші питання бувають хибними, і науковий метод дозволяє це з'ясувати. І відредагувати питання, чи зовсім відмовитися від нього і поставити інше, чи сформувати не питання, а твердження чи гіпотезу. І ще дослідження і тест гіпотези – це не одне й те саме. Точніше, всі дослідження щось тестують, але тест гіпотези – іноді це просто тест гіпотези. Ось інша видача Гугла на той же запит. Тепер це не вибрана Гуглом цитата, а підказка, котру я сам розкрив. Трохи кращий перелік. То що не так з цими 7 кроками? По-перше, їх тут 6. Ось це так поворот! Сформувати тестовну гіпотезу і зробити передбачення – це одне й те саме. Про Ейнштейна... Yes, that guy again. Часто кажуть, що ми й досі виводимо наслідки з його проривних ідей. Це справді так, власне тому ми так часто згадуємо Ейнштейна. Наслідки гіпотези – це її тестовні передбачення. Гіпотези без тестовних передбачень не потрібно проводити по всьому науковому методу. Можна відсіяти їх відразу. Власне, хороші майнери гіпотез так і роблять. Вони затреновують у навики швидкі тести на те, чи дає гіпотеза наслідки. Особливо надійні наслідки. І якщо ні, то викидають її з голови чи відкладають в довгу шабатуру. І, по-друге, це не ті 6 кроків. Не зовсім ті. А не зовсім ті – це не ті. Якщо відкрити вікіпедійну статтю, тут і далі я відсилатимуся до неї як до найкращого відомого мені реферату про науковий метод. Але те, що я не знаю кращого, не означає, що кращий реферат неможливий. Більше того, це навіть не хороший, просто кращий з поганих рефератів. Але доки кращого нема, будьмо вдячними за цей. Це не сарказм. Якщо відкрити вікістаттю англійською, то відразу вгорі побачите кругову діаграму з 6 вузлами. Ось ці 6 кроків.
могли б бути, це я навмисне, більш кращим вибором Гугла, щоб цитувати у відповідь на питання про науковий метод. Але ці 6 пунктів також не науковий метод. Як так? Он же прямо на картинці написано науковий метод. Невже у Вікіпедії можуть так нахабно брехати? Так, можуть. Також не сарказм. Ці 6 вузлів – хороший цикл, але він працює саме як цикл. Тобто, якщо не виконувати його багато разів по колу, то вся наукоподібність зникає. Якщо повернутися до вибору Гугла, цей перелік мав починатися зі спостережень. В сучасній науці окремих спостережень часто недостатньо, потрібні датасети, тобто статистика спостережень. Ставити питання, як я вже казав, не обов'язково. Можна заповнювати пробіли чи шукати суперечності або туманні моменти, щоб виправити їх. Відсутність особистої зацікавленості може бути навіть плюсом. Фахівці своєї справи, котрі виконують дослідження без інтересу до конкретного результату, краще уникають впливу дослідника на експеримент. Хоча роботи ще краще. Гаразд, то що не так із циклом у вікіпедійній статті? Дослідити галузь, до котрої належить явище, не може бути базовим пунктом наукового методу, тому що це практично заборона на відкриття нових галузей і явищ. Якщо ще ніхто не спостерігав, не описував і не публікував робіт про явище, то треба або зупинитися і не будувати гіпотез про цю нову штуку, або продовжувати цикл, пропустивши цей крок. І загальновідомий принцип наукового методу, щось таке, що Google видає вгорі, таке, що вікіпедійна стаття містить на початку, адже більшість не читає далі першого абзацу, не може бути необов'язковим правилом, котре часом вигідно ігнорувати. А іноді, хоч і рідко, робити науку можна лише ігноруючи це правило. Тобто, взагалі, правило непогане. Я навіть розумію, на що його пушити. Це політика, тобто закон не для всіх, а окремо для божевільних, котрі продовжують нести креслення вічних двигунів чи ще якісь явно хибні ідеї науковцям. Тобто, шановні добродії, шановні божевільні, особливо ті, хто не вважає себе божевільними, спершу порівняйте свої ідеї з уже опублікованими. Не треба відразу нести карнавал зі своєї голови тому відомому чуваку, бо він тебе точно зрозуміє. Насправді, автори наївних ідей мають дуже низьку, але не нульову ймовірність внести в науку щось нове. Але вислуховувати гори мотлуху заради рідкісних перлин непродуктивно. Зате справжні першовідкривачі речей переважно не мають чого читати про ці речі. Далі. Гіпотеза і тест гіпотези ок, а до аналізу даних маю коментар. Це доволі несподіваний стрибок. Досі даних не було, якщо не враховувати мого зауваження, а тут раптом відразу аналіз. Ніби зрозумілих слів не вистачило, довелося брати менш зрозумілі. Але так, якщо експеримент не прям наочний, то треба вдруге проаналізувати датасет, щоб зрозуміти, чи правильно ми його бачимо. Треба порахувати статистичну значущість, щоб потім хтось не робив вам послугу, спростовуючи вже опубліковані дані. І це теж не сарказм. А от до 6-го кроку в мене не коментар, а рафінована злість. Коли я загуглив ці 2 слова, то навіть Google спробував трохи реабілітуватися. Сподіваюся, ви розпізнаєте, що я стібуся. Тобто зараз стібуся. Бо, може, років за 20-30 я через деменцію почну всерйоз нести якусь таку маячню про духів машини або що. Сподіваюся, ви помітите і дасте дідові правильні пігулки. Google в підказках видав більш правильну версію.
Справді, презентувати потрібно все дослідження, а не висновки. Висновків іноді навіть краще уникати. Але чи значить це, що без презентації дослідження не наука? Я б хотів, щоб ми так вважали. Тому що, наприклад, дослідження, котрі відбуваються у технокорпораціях, результують не публікацією, а патентом, якщо взагалі результують, адже провальні пошуки вигідно приховувати, аби конкуренти теж повторили цей шлях, витративши час і кошти. Якщо ж дослідження вдале і компанія таки щось дізналася про речі, то інформація в патенті не мусить бути повною. І після завершення дії патенту, а патент можна продовжувати, що, як на мене, вбиває всю користь від патентування, після завершення дії патента інформацію часто так і не розкривають. І це все дорого нам коштує. Науковці, можливо, вдесяте повторюють деяке дослідження, коли нарешті публікують результати. Тому принцип публікувати всі знахідки і успіхи, і невдачі важливий для наукової етики. До речі, я поки не знаю, чи наукову етику слід вносити до базових принципів науки. Але принцип публікувати все – часто порушується, і академічні науковці теж його порушують, приховуючи ключові деталі. Можна було б частково вирішити питання зміною ставлення, тобто вважати, що дослідження без публікації – це не наука, а тільки деяка мімікрія під науку. Але тоді наука має бути незалежною від патентного права. Але зараз це неможливо. Якщо отриману інформацію не можна використати для технології і продажу деякого продукту, бо технологія і продукт вже захищені патентом, то дослідження ніхто не профінансує. І сама публікація в сучасному світі стала винагородою. Рецензовані видання стараються відхиляти погані дослідження, а найвідоміші видання відбирають найцікавіші з уже відфільтрованих якісних досліджень. Тобто не публікацію застосовують для відсіювання псевдонауки і для мотивації дослідників працювати більше і ретельніше, або хапатися за модні теми. Коротше, цей принцип потребує доопрацювання і або переосмислення. Гаразд, то що тут мало бути? Тут мав бути емпіричний цикл. Він також не презентує весь науковий метод, але всі набори кроків, що я показав, базовані на ньому. Чомусь його дуже полюбляють переробляти на свій смак. В науковому світі це наче пісня Yesterday, на котру створили вже тисячі різних каверів. Я бачив теоретичний цикл, дослідницький метод, гіпотетично-дедуктивний цикл, дата-сайенс цикл, інженерний цикл, математичний цикл моделювання тощо. І всі вони базуються на емпіричному циклі, котрий, у свою чергу, походить від Галілеєвого методу ретельного експериментування та спостереження, що включав 4 кроки. Я планую колись зробити по окремому ролику і про емпіричний цикл, і про Галілея, тож зараз не казатиму, що з ними не так. Завершуючи тему, хочу показати вам, що автор статті, котра підкупила мене назвою, бо я прям дослівно гуглив це речення, пропонує натомість. Це деяка робота з моделлю. Реперними пунктами в такій роботі справді можуть бути здивування, припущення для експерименту і негативні результати, а можуть і не бути. В кожному разі, це теж не науковий метод. Обмежуємо доступ до інтернету тоді чи як? То що таке науковий метод? Я вже кілька років шукаю відповідь на це питання і зараз бачу її так. Ці 17 пунктів. Що допоможе вам щомити тупих людей? Плюс у мене наявні ще кілька кандидатів. 17 – це трохи більше, ніж 6. І це не дуже добре, бо не всі люди достатньо ретельні, аби пам'ятати та виконувати їх усі. Але що маємо? І це тільки базові принципи, такі, що їх потрібно виконувати в будь-якій галузі науки. Про галузеві принципи я поки не кажу.
Майже всі ці пункти я вибрав з тексту обговорюваної Вікі-статті, але спершу я збирав їх по лекціях науковців і популяризаторів, тож Вікі-стаття для мене стала підтвердженням, що й інші люди дійшли до схожих висновків, і я б хотів зробити ролик про кожен з цих 17, а також про кожен із принципів кандидатів. Це вже понад 20 роликів. Багато роботи. А ще ж галузеві доповнення, такі як золотий стандарт в антропологічних дослідженнях чи хороші лабораторні практики тощо. Варті уваги і методи з технічних галузей. Загалом десятки роликів, і без вашої допомоги я не впораюся. Але в мене є план. Серед блогерів існує неписане правило, що якщо про щось тебе запитало двоє людей, то потрібно підняти цю тему в блозі, почавши її словами «Всі мене запитують». Так от, «Всі мене запитують». Точніше, це було давно, тому краще так. «Всі мене вже спитали, чи не планую я писати книжку?» І я нарешті планую. Я хочу написати про науковий метод, тому що мені боляче за те, як неправильно розуміють науку в Україні. Як цим словом намагаються називати приблизно що завгодно. Не знаю, наука писання лайливих слів на паркані. І за те, як нічого читати по цій темі українською. Тобто я писатиму ролики, звісно, але пізніше ці тексти можна доповнити і начитати в аудіокнижку чи ще щось. І мені потрібна підтримка двох видів. Перший – це перевірка інформації та додаткова інформація. І в цьому місці я хочу розповісти вам про коментарі до роликів. У ролику «Ми розмовляємо про науку неправильно» я питав, яким словом, на вашу думку, слід замінити слово «теорія». І двоє людей відгукнулося. По-перше, Андрій з каналу «Лакуна» приніс трішки гумору. Поставте на паузу і зацініть. По-друге, Віталій Федочковський на повному серйозі приніс слово «синепія». І мені сподобалося, асоціюється з синопсисом, хоча другий корінь інший. Але ви знаєте обидва корені цього слова як префікси. Син разом, як у словах син генетичний чи синдром, і епі над біля, як у словах епігенетичний чи епідемія. Тож я спробую користуватися цим словом. Подивимося, як піде. Дякую, Віталію. Ось така ваша участь в житті каналу дуже прекрасна. Я вдячний, коли ви відзначаєте мої помилки чи неточності. І мені приносить задоволення показувати в роликах як ваші особисті ідеї, так і вашу ерудованість. Тож підпишіться на канал, якщо досі ні, і покажіть мені в коментарях свою ерудованість. І другий вид підтримки, звісно, матеріальний. Поки я можу тільки мріяти повністю присвятити себе популяризації науки. Але за час існування каналу з допомогою друзів я зібрав необхідний мінімум техніки. До ролика про протеоміку я все монтував на телефоні, а тепер маю ноутбук і можу робити більш якісні відео. Тож тепер ви можете донатити невеликі суми прямо на те, щоб я більше займався саме роликами і випускав їх частіше. А я намагатимуся вийти на часто тут один ролик що два тижні. До речі, дякую всім, хто минулого року писав, що чекає нових роликів, поки я не випускав відео. Ви чудові, продовжуйте. З вашою підтримкою я не пропаду. І я хочу попросити не лише за себе. Підтримуйте наукпоп українською як такий, а не лише своїх улюбленців. Так, обирайте найбільш адекватних блогерів і лекторів, але підтримуйте більше. Я б хотів сказати ще обирайте кращі ідеї, а не подачу. Але ефект гало діє на всіх нас. Якщо вам подобається хтось конкретний чи конкретна, то це нормально. Але саме ваша підтримка дозволяє блогерам рости. Саме ваші донати дозволяють блогерам докуповувати камери, мікрофони, світло і інші речі, котрі роблять ролики більш привабливими і конкурентоспроможними на YouTube. До речі, дякую всім, хто робив мені зауваження щодо звуку, картинки і інших речей.
речей. Сподіваюся, вам помітна різниця між давніми роликами і новими. Я виправляю все, що вдається, і можу, напевне, сказати за всіх відеоблогерів. Якісні ролики – це доволі дорого. Недостатньо одного недорогого телефона. Щоб була динамічна картинка, потрібно дві, а краще 3-4 камери. Причому ви навіть не уявляєте, скільки годин відео я тупо видаляв, бо одна з камер зняла в розфокусі. Це типова проблема непрофесійного обладнання. Щоб зробити пристойний звук, потрібна хороша петличка. Або, знову ж, більш дорогий телефон чи більш дорога камера. На футажі, тобто відеовставки, потрібна платна підписка на одну з великих стокових платформ. Інакше на пошук безкоштовних футажів і самостійне виготовлення йде непомірна купа часу. Я для кого знімаю в 4К і ночами підбираю візуальний супровід? Ну і облаштування знімального майданчика. Навіть якщо знімаєте просто у себе в кімнаті, то штативи і світло вам потрібні. А потім це все потрібно на чомусь змонтувати. Можна і на телефоні, але нічого складного так не зробиш. Наприклад, кадр з анімацією з нейрончиками для демона Декарта в попередньому ролику містив 51 шар. І на телефоні стільки не збереш за раз. Тому підтримуйте український наукпоп гривнею, навіть ті канали, котрі зараз не дуже якісні. Я для себе бачу це так. Навіть якщо якийсь блогер робить багато помилок, але намагається популяризувати здоровий глузд, то він окей. Принаймні, він не ракова клітина, нехай він звичайна клітина, а не антитіло, котре лікує нас від суспільного раку завченої тупості і марновірства. Але він би міг бути раковою клітиною, розкладати нам карти Таро чи нести лайно про ретроградний Меркурій в третьому домі. А він робить не це. Української популяризації науки на YouTube надто мало. Я знаю, може, з 20 активних каналів, і це крапля в морі. Минулоріч президент сказав, що для захисту від Росії ми повинні стати чимось таким, як Ізраїль, великим Ізраїлем. Ізраїль – це країна-техногігант, країна-технокорпорація. Так, ми теж повинні стати успішною у відкриттях і технологіях країною, щоб досягти умовно нормального життя, маючи такого сусіда. Коли я починав цей канал, я хотів, щоб в Україні більше було розумних людей. Людей, котрі знають цікаві речі чи вміють щось реально складне. Але війна перетворила це з бажання у невідкладну потребу. І дозвольте запитати, чим ми відплатимо розвинутим країнам за хаймарси, джавеліни і інші хороші аргументи проти орківського світу? Борщиком і варениками? Серйозно? Світові потрібно більше технологічно просунутих країн, а не більше самобутніх. Але щоб розвивати технології, потрібно виростити інтерес до технологій, потрібно, щоб народ підтримував, потрібно зацікавити школярів, котрі цього року чи в наступні роки обиратимуть професію і можуть піти на біологію, фізику, хімію, або стати інженерами, програмістами, нейрохірургами, астронавтами тощо. І ви мене вибачте, але психологи, політологи, журналісти, тарологи, кондитери, а взагалі тарологи і кондитери, ви не вибачайте. Вас я прям зневажаю. Не допоможуть вам збудувати ракету, щоб запустити супутник-розвідник, чи крилату ракету, щоб змінусувати ворожий склад зброї. І не допоможуть українському школяреві стати інженером. Мене бісить, як мало українського контенту про складні і передові речі, і як багато про тупі і відсталі. І вас теж повинно бісити. Ви б мали прямо посеред вулиці вигукувати. Шановні парафіяни, як же ви заграли пишатись! Зупиниться. Українського наукпопу має бути багато. Ми надто довго паразитували на російському контенті. І це повинно змінитися. Українських відео про науку і технології потрібно стільки, щоб ви могли дивитися лише їх.
Погляньте, скільки курсів на Курсері і інших онлайн-лекторіях. Чому ми не можемо відшукати талановитих українських викладачів і ентузіастів, котрі на такому ж чи навіть кращому рівні викладуть українською? Ось із цих міркувань я хочу популяризувати науку українською. Тому підтримайте мене донатом і добрим словом, адже донатом і добрим словом можна досягти значно більше, ніж самим добрим словом. Недобрим словом теж можна, я не цукровий. Це номер моєї картки. Патреоном після тієї історії з фондом «Повернись живим» я не буду користуватися. До речі, дякую Андрію за твою позицію. І так, реклами на моєму каналі не буде. Я швидше припиню робити ролики, ніж розхвалюватиму вам якусь мережу крамниць побутової техніки або що. Пізніше я створю для патронів окремий канал зв'язку, а поки зі мною можна спілкуватися в коментарях і в чатах припосту. Це другий проект, в якому я беру участь, і він теж про популяризацію науки. Я б хотів, щоб ми, українці, були людьми майбутнього, щоб мали що дати світові, щоб з нами співпрацювали заради нашого розуму. Тому доки ми не станемо країною дослідників, доки ми не станемо країною науки і технологій, будьте злими до псевдонауки і шароварщини. Він хай квітне український наукпоп!